Всім привіт! З вами Шкіпер, і ми продовжуємо будувати нашу колонію на Марсі в грі Surviving Mars. Наша колонія вже доволі така розвинута. Тут прилетіла якраз ракета з Землі з ресурсами для нас. Так, що у нас тут? А, немає роботів. Де наш центр управління? Ось воно. Так, давай, шуруй туди. Подивимось. Так, нам потрібно, мабуть, ще один будинок побудувати, так як у нас тільки... А, одне вільне місце, тому що от знов. По-перше, айч, вигнав її звідси. Шкода. Ну ладно, вона собі знайде інше місце. Та все ж нам... Ось, ракета сідає, прикольно, тінь. Шкода, камера не піднімається, щоб горизонтально бути. Тільки опускається до землі. Так. А, це наша ракета з цим. Приїхала з вантажем. З дослідження нашого ось. Так, потрібен ще один купол. Ось такий. Давайте ми його десь тут-от присобачимо, чи що. Так, взагалі, карту глянути. Нам треба в бік сунутися, але ось тут купол. Але для початку потрібен центр управління дронами. Ось тут. Так, раз. Кабель, це наша електромережа. Опс. Живлення подали. Чудово. Так, прекрасно. Жінка, Марс, Новий Київ, житловий комплекс, може працювати. Так, в школі я... Ось так от зроблю. Ну, воно, в принципі, закривати не потрібно. Я щось тупану минулої серії трохи. Ну, це таке. Так, тут у нас що немає. А, вона виключена будівля. Ці чомусь не добудовані. Правда, не уявляю чому. Звідси мали би... Доїжджати наші дрони, а вони просто стоять, при тому, що тут у них вистачає металу. У нас металу до хрена і трошки. Не знаю, чого воно так. О, центр управління дронами запрацював. Так, відразу би побудувати універсальний склад. Так, утилізувати. Ось тут. Так, запускаємо нашу косарку. І метал є. Так. А, вони розподіляють ресурси автоматично, значить, так. І цей склад. Так, давайте ось тут побудуємо ще універсальний склад, щоб вони собі між собою розподіляли. І купол відразу. Циліндричний купол ось тут. Ось так от. У нас 50 бетону, 20 полімера і 20 метала. Метал тут є, це не проблема. Так, підземні залежи рідкісних металів. Так, де він є? Екстрактор.
занадто далеко від купола. Там якийсь малий купол треба буде побудувати, мабуть. А звідси... Ну тут буде виключно поселення. Так. Свободно. Одне житлове місце тільки вільне. Так, мінус 14 енергії. Ай-яй-яй-яй. Потрібно додати великий вітрогенератор. Я думаю, якраз ось тут дві штуки буде. Так, гуляють всі. Коли відкрились двері в командний центр, всіх накриває хвиля звуку вечірка. В поміщеннях відні групи людей, які розмовляють, сміються і танцюють під чудову музику. Хтось помічає вас, і музика різко обривається. Всі трохи пристижено смотрять на вас. Так, що вибирати? Улыбаемся и машем, пусть себе расслабляются. В этом шкафчике припрятано что-то горячительное. Я признаюсь, что его треба відпочивати. Каких-то винтиках, бла-бла-бла. А, плюс 15 комфорта всіх колоністів. Чудово. Так. Запакувати дрон для перевезення. Так, чудово, мабуть, звідси потрібно. Перевезти цього дрона туди. Так само туди. Так, а решта ніби мають роботу. Що, вони завантажують ракету? Добре, хай собі завантажують. Так що наші... Ще є одне вільне місце. Наші наразі ростуть. Марс. Батьківщина. Чудово. Так, дослідження йдуть. This is the Red Frontier, and I'm Kim Tae-hee. As you know, a day on Mars is a little bit longer than on Earth. 15% пришвидшення, а там то дає скільки? 15% так само. Так, вода. Нам буде потрібна ще вода. А ось є вода. Сюди необхідно відправити нашого координатора, але це аж надто далеко, чи ні? Так, сюди аж, от сюди. Did you know that after winning the first World Series in 1903, тут ресурси є, сюди вже звезли трохи. Правда, тут так само не вистачає жорстко. Бетономішалка, бетонокопалка працює. Звалище. Дуже швидко заповнюється звалище наші, на жаль. Я сподіваюся, що потім буде якийсь переробний завод відкриється. Звалище дійсно величезне. Так, енергетика. Один вітрогенератор і... Другий вітрогенератори. Так, тут панельки стоять. Добавимо ще кілька панельок так само. Бо в нас і в день вже енергії не дуже то й хватає. Так, одна. Ага, їх не можна повертати, да? Давайте отак от третю розмістимо.
теж у нас є. Можемо ще й генератор Стірлінга розмістити. Непогано. Енергія це дає 10. Так, полімер. Так, пришвидшимо трохи час, а то вони щось дуже довго. Так, сюди його. Давайте. Так, тут ще стоїть трохи дронів. Саме сюди переведемо, в цього є 10 дронів, а в цього 14. Так. Закріпимо. Так, це є транспортер. Чудово. Метал нам потрібен, хай де збирає. Метал є, прекрасно. Ага. Так, склад універсальний. Що вони зараз сам метал назбирають? Немає ресурсів. Так, водоекстрактор, 6 бетона, 2. Так, ось так от. Бетон. Аномалія. Де наша аномалія? Аж там. Так, давайте збудуємо сюди цей транспорт. Де там та штука була? Побудували. Чудово. Це буде житловий купол у нас. Так, а скільки там людей влізеться? Квартири. Давайте будуємо кілька квартир. Так, потрібно замовити з землі ракету. Ось так от. 25 бетона. Так, підключити, обов'язково підключити енергію. Ось так, сюди. І тут побудувати в обов'язковому порядку батарейку. Ага. Значить, буде поки без батарейки. Так само протягнути потрібно. Так, водопостачання і... Ось так от. Оп. Може потім поміняємо трохи це все, але наразі буде так. Так, от в школу ходять один в першу зміну, два в другу зміну. Добре, безробітні. Ну давайте відкриємо. Так. Будуть працювати в дві зміни тепер на науковій станції наші. Так, вже 30 палива запхали. От класні генератори, вітряні турбіни. Цікаво.
ще обов'язково побудувати, мабуть, магазин продуктовий їм. Так, гастроном. Посередині. Ось тут гастроном побудуємо. Лише 5 бетона потрібно. І бетон хватає ніби. Так, вони зібрали що могли. 23 метала. Так, їдь сюди вигрузити. Вигрузить сюди метал. А звідси забере трохи бетону. І запчастин тут теж немає. Запчастини всі у нас тут. Можна на нуль, в принципі. Так, тут роботів не вистачає, напевно, чи що. Так, ще потрібно побудувати кілька зарядних станцій для наших дронів. Так, раз. Два і три. Ось так от. Металу вистачає їм. Так, гастроном, щось вони теж не дуже рвуться будувати. Resources are low. Я в курсі, що мало ресурсів. Вже летить ракета. 65% прилетіла до землі. Так, транспортер приїхав. Загружаємо бетон. Наразі хватить. Sector scanned. Вигрузити. Все вигрузити тут. Далі нам потрібно буде. Так, вода. Трубопровід звідси. The good thing about our music is that when it hits you, you feel no pain. І десь ось сюди наразі. Виведемо. Нам ще потрібно дві запчастини, так? Так, вигружаємо. Так, добре, газуй сюди, забереш ще зараз трохи інших ресурсів. Так, садимо наш на ракетодром наш човнок. Прекрасно. Не поняв. А, потрібен ремонт. Ну. А, палива немає. Мабуть, ще один паливний завод треба буде побудувати. Research complete. Так, генератор Стирлінга. Атомний акумулятор. Нова будівля. Так, захист від пилюки, компактний пасажирський модуль. Пасажирські ракети можуть на 10 більше пасажирів перевозити. Так, давайте оцей. І... А, це вже досліджено. Давайте Моксі. Збільшимо установку. До речі, потрібно ще одну побудувати.
тут бути, мабуть. Так, є. Де наш той транспортер? Загрузити. Забрав. З 19 що в нас є. Так, неробочі будівлі. Немає енергії. А то таке. Так, ракета, давай лети додому. Так, вигрузити. А, вони прямо з нього забирають ресурси. Чудово. Так, екстрактор. Тут, мабуть, було б непогано прямо і збудувати. Ось так от. Окремо. Окремий вітрогенератор. Давайте сповільнимо трохи гру. Так, треба заживити. Ні, сюди. Утилізація. Ми зараз звідси окремо зробимо мережу. Залежно, щоб була ще одна, що доволі буде непогано. Єдине, щоб ремонтувати їх треба буде, але це таке. Це вже це буде потім. Так, зразу ще один побудуємо вітрогенератор. Візьмемо ще один центр управління дронами. Щоб поставити десь тут. Полімера, полімерний завод знову працює. Наш випарювач так само працює. Так, він виробляє 14 енергії. Цей 5, цей 2. Так, це. А, кисень і вода будуть разом подаватися. Ну, трубу просто звідси. Сюди. Так, безробітний знов є. Так, і в нас вже немає житлової площі. Не вистачає. Так, безробітний. Давай. Навіть не знаю. Космобар. Відкрити вакансію. Ось тут відкриємо вакансію. І можна одного. Ось так от шахтаря. Нехай. Мало працівників. Ну то таке. Добре. Так, тут є. О, аж 24 жителі. Так, потрібно ще цей тунель. Так, не цей тунель. А цей перехід.
Хреново. Купол то є, але, на жаль, немає переходу. Якусь задачу ви виконали. А, колоністів до 30. Давайте тут побудуємо наразі. Житловий комплекс, а що робити? З цим житловим комплексом. Ось тут побудувати ще один, тоді ось так з'єднати хібань. Тупанув, нічого не скажеш. Давай сюди. А ось він. Він буде тут жити, мабуть. Так, чудово. Єдине, що буде працювати в іншому куполі, напевно, да? Так, що там наша ракета долетіла, ні? Майже. Мато в нас ресурсів маловато цих. Так, це розбираємо. Тут таку величезну ферму побудуємо зараз з цих вітрових турбін. Ось. Так, а що їм необхідно для цього? Два запчастин. Вистачить. Буде достатньо. І потім з'єднати, але ми тоді тунель не побудуємо, да? Але є ще ця от штука, тунель. Давайте сюди зараз. Ось так якось. Так, автозбереження пішло. Тунель. Так, бетон закінчується тут. Зато у нас тут є один, тут є другий. Має бути достатньо. Так, сонячні панелюк доставити. Раз, два. Три. Так, у нас вже 30 поселенців. 14, 28. О, хто
хтось є всередині. А ось катається. Чувак, дитинство без професії, Новий Львів, яслі, школа. Там хто такий? Аспіда Конор. Прикольно. Так. Ну. Рух вперед іде нашій колонії. Так. Успішно наразі розвиваємо, розбудовуємося. Так, що там наша ракета? Ще 2% залишилось. Все долетіло. Беремо ракету. І по максимум її затарюємо. Модульні будівлі, давайте взяти паливний комбінат. Випарювач один. Це у дронами один. Ще 28 тонн є. Мало б вистачити. Маємо ще одного орбітального зонда. І запускаємо Січ назад до Землі. Ну, на цьому будемо закінчувати нашу сьогоднішню серію. Дякую всім за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Гарного всім дня, бувайте!